Для безпеки людей при будівництві нових об'єктів обов'язково треба передбачити укриття. Відповідні зміни внесені до Кодексу цивільного захисту населення та Закону про регулювання містобудівної діяльності. Новації набрали чинності з 24 жовтня 2022 року. Для забезпечення безпеки населення використовуються укриття, вони можуть бути надземні, підземні, можуть бути безпосередньо призначення для укриття, можуть бути подвійного призначення. В обов'язковому порядку утримання в належному стані для потреб тимчасового перебування населення здійснюють власники, балансоутримувачі або користувачі. В тому випадку, якщо об'єкт є відповідно у державній комунальній власності, протягом 24 годин його має орендар, користувач звільнити, якщо не звільняє, то в такому випадку залишається без його згоди. І це випадку, якщо є безпосередня загроза життю, здоров'ю, надзвичайна ситуація, військовий стан. Відтак, забудовники на стадії проєктування мають передбачити систему цивільного захисту, аби у випадку надзвичайної ситуації людям було де сховатися. Без відповідно передбачити таке у документації, відповідно введено експлуатацію, будівництво не допускається. Крім того, якщо при органах архітектури інспекція діють в містобудівній раді, то в такому випадку вони за 20 днів до відповідного призначення засідання запрошують рекомендованих там представників цивільного захисту для того, щоб вони перевірили цю документацію і дали свої висновки щодо можливості чи неможливості безпосереднього ведення, надання відповідних дозволів і висновок по будівництву об'єктів житлового та нежитлового фонду. Це стосується багатоповерхівок, а також нежитлових будівель, торгових центрів, ресторанів, готелів тощо. Цей закон вже фактично вступив в дію. От ми маємо, наприклад, приклад Ізраїлю, де в кожному будинку є укриття на випадку оголошення повітряної тривоги. Ми раніше, звичайно, на ці речі не звертали увагу. Зараз вже у нас у державних будівельних нормах при отриманні містобудівної документації, містобудівних умов та обмежень обов'язково прописується, що на цьому будинку повинно бути укриття для того, щоб у випадку от такої ситуації, яка зараз у нас є в країні, щоб мешканці, жителі цього будинку мали можливість перебути цей сигнал повітряної тривоги і тим самим уберегти своє життя, своїх близьких, рідних від можливого попадання там ракети чи снаряду, чи можливого руйнування цього будинку. Вже зведених будинків, навіть якщо ще не введені в експлуатацію, новації цього законодавства не стосуються, лише новобудов. Спілкувався з головним архітектором, ми вже такі містобудівні умови та видаємо, але ще поки що таких об'єктів не будувалося, тому що теж тільки зараз фактично прийнятий закон, і вже якщо майбутні будинки будуть будуватися, то обов'язковою умовою буде саме будівництво такого укриття в цьому будинку. Без цього не видасть їм містобудівні умови та обмеження, і фактично цей будинок не прийнято в експлуатацію. Це вже як це закон, це вже тут ніяких других трактувань бути не може. Тож 24 жовтня 2022 року затвердження містобудівної документації на регіональному чи місцевому рівні за відсутності розділу інженерно-технічних заходів цивільного захисту заборонене.